9 квітня у Дніпропетровську розпочався незвичайний конкурс. Конкурс соціальної реклами «Це моє місто». Подібний захід в Україні проводиться вперше. І проходить він за підтримки молодіжного крила фонду «Наш дім Дніпропетровськ». Про те, які саме роботи молодих дизайнерів представлено на конкурсі, дізнаєтеся з наступного сюжету журналістів 9 каналу. Теми конкурсних робіт цілком відповідають назві конкурсу «Це моє місто». Місто зі своїми негараздами, своєю красою та іронією. Тому і проблеми, які молоді автори піднімають у своїх роботах, близькі та знайомі кожному городянину. Анастасії Бардасовій, наприклад, найбільше сподобалась ця робота. Вона відображає, можна сказати, найголовнішу проблему сьогоднішнього часу. Тобто це забота о дітях, забота о брошених дітях. Тому я вважаю, це найважливіше, що може бути. Учасник конкурсу Антон Бродський щиро зізнався, свою роботу виконував на швидкуруч. Тому вважає, форма дещо шкутильгає. Проте зміст напрочуд глибокий. Цією роботою я хотів показати, що перед тим, як брати кредит, треба слідувати для них немного думати. Думати і переживати, зрештою, примушує кожна робота. Це в основному разяща реклама, яка звертає на себе увагу і не в комерційному сенсі. Без допомоги фонду, без підтримки тих людей, у яких є досвід в подобних мероприятиях, я думаю, це було б намного складніше. Керівник молодіжного крила фонду «Наш дім Дніпропетровськ» Олена Богуцька переконує, допомога талановитій молоді у проведенні подібних заходів – саме те, заради чого існує фонд. От того, яким образом розвиваються лічності наших молодих людей сьогодні, залежить, в якому місті ми будемо жити завтра. Звісно, тема, яка розкрита в цих роботах, вона не унікальна для нашого міста. Вона існує і в багатьох інших городах України. І тим приємніше мені, що іменно в нашому місті, в Дніпропетровську, сьогодні відкривається виставка таких робіт. Кожна 60 робіт конкурсантів заслуговує на те, аби прикрасити наше місто. Роботи переможців, яких за місяць визначать самі городяни, зможе побачити все місто. А дизайнер, робота якого отримає найбільше голосів, отримає від фонду «Наш дім Дніпропетровськ» спеціальний приз – стажування в одній з рекламних агенцій міста. Наталя Соляник, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.